початку року на Буковині трапились понад 100 випадків займання сухої трави та чагарників. Суха рослинність особливо небезпечна під час спеки, певнять у ДСНС. За 6 місяців 2023 року через пожежі на відкритій місцевості травмувалось декілька людей. Неконтрольований вогонь повністю знищив одну будівлю. Дмитро Сливка запевняє, висока температура може спричинити ще більше пожеж. Такі пожежі вони можуть знищувати як природне надбання, так і матеріальні цінності людей. Тому що були не поодинокі випадки, коли пожежі сухої трави перекидалися на житлові будинки, і ці житлові будинки були знищені, і навіть гинули люди внаслідок таких пожеж. Тому ми просимо дотримуватись правил пожежної безпеки на час пожежонебезпечного періоду.